Просто біля одного з будинків СМТ «Сутиски» місцеві жителі знайшли мертвого чоловіка. На тілі загиблого виявили ознаки насильницької смерті. За висновком судово-медичного експерта, смерть чоловіка настала від розриву серця внаслідок тупої травми. Внесені тілесними ушкодженнями було пошкоджено голову, що призвело до закритої черепно-мозгової травми, а також після його падіння нанеслися тілесні ушкодження ударами в груди, що призвело до розриву серця. Загиблий проживав у будинку 55-річного чоловіка. Ввечері до потерпілого прийшов товариш з дружиною. Під час застілля потерпілий зробив непристойний комплімент жінці товариша, через що між чоловіками виникла бійка. Коли учасники застілля зрозуміли, що чоловік помер, винесли його тіло на територію сусіднього господарства. Йшла жіночка йду на роботу і крикнула до мого чоловіка, що йдіть подивіться, ось якась людина вбита. Я зірвалася з постелі, наділа цю гумку, вибігаю, дивлюся, а це сусід, цей що ось дожив з моїм внукою. Алкоголік вредний, постійно угрожав її, казав, що я тебе вб'ю. Він перед тим приходив до неї рано, казав, що тобі вечором сьогодні буде капець. Затриманому загрожує до 10 років ув'язнення. Правова оцінка діям інших учасників правопорушення буде надана в ході досудового розслідування. Світлана Пашенко, новини телеканал Вінниччина.